Добрий вечір. Сьогодні в цій студії ми зустрічаємось з Олегом Ляшком, лідером радикальної партії, народним депутатом України. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Олег, ну перше запитання, чому саме Миколаїв? Яка мета вашого візиту до нашого міста? І наскільки я знаю, сьогодні ви зустрічалися з працівниками суднобудівного заводу ЧСЗ. Які результати цієї зустрічі? Вітаю вас. Миколаївська область, Миколаїв становлять великий потенціал для України, але, на жаль, цей потенціал значною мірою не використовується. Зокрема, от я відвідав підприємство суднобудівної галузі, Чорноморський суднобудівний завод. Колись на ньому працювало 35 тисяч людей, сьогодні 600 людей. Потенціал загалом суднобудівної галузі ми могли б реалізовувати щороку продукції за умови наявності відповідної державної політики на 1,5-2 мільярди доларів щороку. А продаємо, виконуємо замовлень по ремонту суден, по будівництву суден менше, ніж на 100 мільйонів доларів сьогодні. Ну, про будівництво суден ви це гучно говорите. Ремонт, можливо, будівництво суден в Миколаєві – це вже такий процес, на жаль. Ні, я б не дивився так би оптимістично, тому що, наприклад, у бюджеті цього року понад 90 мільярдів гривень передбачено оборонного замовлення. Із них понад 50 мільярдів на придбання техніки, обладнання. У нас після втрати Криму, після окупації Криму, після втрати значної частини флоту, ми повинні відновлювати свій військово-морський флот нещодавно, який день якого ми відзначали в Одесі, і в тому числі миколаївські заводи мають брати в цьому найактивнішу участь, мають отримати державні замовлення. На жаль, цього немає. Навіть один із кораблів «Корвет», який вже третій рік стоїть у Миколаєві, у доках досі не оплачено відповідні кошти. Тому, коли ми говоримо про те, щоб країна була сильна, щоб країна була, мала можливість себе захистити, то в першу чергу має бути сильна економіка. Сильна економіка неможлива, якщо ця економіка імпортно залежна. Тобто, коли ми купуємо весь імпорт і виводимо звідси валюту. Тому ключове у програмі Радикальної партії, саме цим пов'язані мої зустрічі на підприємствах, галузі і суднобудівної галузі, інших галузей, провідних галузей нашої економіки. Ключове – це створення сприятливих інвестиційних умов для залучення інвестицій, що в свою чергу дасть робочі місця, дасть зарплати тощо. Тому за результатами зустрічі на ЧСЗ ми приймемо цілий ряд кроків, зокрема зареєструємо в парламенті законопроекти і добиватимемося їхнього прийняття, щоб, по-перше, звільнити від сплати земельного податку підприємства суднобудівної галузі, тому що це сотні тисяч гектарів, це сплачені земельний податок десятки мільйонів гривень, які б мали піти на модернізацію, на розвиток підприємств, на радикальне підвищення заробітної плати і доходів працівників і створення нових робочих місць. Наступна проблема, з якою стикається підприємство суднобудівної галузі, і внаслідок цього є неконкурентоздатними порівняно із аналогічними підприємствами з Японії, з Південної Кореї, з Сполучених Штатів, це дороговизна кредитів. Коли їхні підприємства мають можливість брати кредити під 2-3% річних, а наші виходять на тендери, на якісь пропозиції, і одразу 20-30% річних треба заплатити за кредити. Наслідок цього вони зразу стають неконкурентоспроможними, тому ми добиваємося зараз в парламенті прийняття закону про державне експортно-імпортне агентство. У першому читанні цей законопроект прийнятий. Доб'ємося, щоб в другому читанні був у вересні прийнятий, і це дасть можливість і підприємства суднобудівної галузі, і інші вкрай важливі стратегічні підприємства для нашої держави через державні механізми стимулювання експорту, через кредитування, через створення умов для отримання доступних дешевих кредитів, створити їм рівні умови у порівнянні із іноземними виробниками. Ще одна проблема, наприклад, завозять устаткування для виготовлення, для ремонту кораблів, для будівництва кораблів, зразу треба заплатити імпортне мито, ПДВ заплатити. Це плюс 30% зі старту до вартості продукції. Ми пропонуємо скасувати, встановити нульову ставку сплати ПДВ і імпортного мита на завезене технологічне обладнання для виготовлення кораблів, для ремонту кораблів. Я розумію ваш песимізм, коли ви з такою недовірою говорите про те, що навряд чи можливо будувати
мати кораблі. Зрозуміло, що нічого неможливо, коли не ставити перед собою мету. Але десятки, сотні тисяч українців, які раніше працювали в суднобудівній галузі, є можливість, прийнявши відповідну державну програму розвитку суднобудівної галузі. Особливо це актуально для Миколаєва. Колись Миколаїв називали місто корабелів. Сьогодні ми сподіваємось повернути таку славу. Сьогодні сама по собі ця слава не повернеться. Без радикальної зміни економічної політики, без того, щоб во главу угла ставити інтереси національного виробника, а не чекати подачки чи від Міжнародного валютного фонду, чи ще від когось, Миколаїв ніколи не поверне былу славу корабелів. Тому для того, щоб цю славу повернути, для того, щоб десятки тисяч миколаївців, які працювали на суднобудівних, судноремонтних заводах, які були задіяні у цьому технологічному циклі, адже ми повинні розуміти, що якщо працює судноремонтне підприємство, поряд з ним задіяні десятки, сотні інших підприємств, супутніх, які виготовляють необхідне обладнання для повного циклу ремонту кораблів чи будівництва кораблів. Це десятки, сотні тисяч українців по всій Україні. Тому для того, щоб повернути цю былу славу, для того, щоб відновити суднобудівну галузь, має бути протекціоністська державна політика, спрямована на підтримку національного виробника, на стимулювання експорту. От дивіться, сьогодні провідні суднобудівні держави – це Японія, Південна Корея, Китай і Сполучені Штати. Усі чотири держави, які займають 90% ринку суднобудування, усі через державні механізми стимулюють і підтримують власні суднобудівні галузі. У нас Україна одна з небагатьох держав світу, яка має можливість будувати кораблі. Ми самі добровільно від цього. Високотехнологічні. Ми самі добровільно від цього відмовляємося, тому що проводимо політику імпортозаміщення замість того, щоб підтримувати національного виробника. Чому важливо, щоб працювала власна економіка? Тому що це робочі місця для українців, це сплачені податки до бюджетів різних рівнів, в тому числі до державного, це соціальна сфера у Миколаєві, це внески до пенсійного фонду, щоб люди отримали нормальну пенсію. Тому це ключові завдання, які ми перед собою ставимо, і саме тому мої зустрічі відбувається на промислових підприємствах. Але ще одна надзвичайно важлива галузь для Миколаївщини – це сільськогосподарське виробництво. Миколаївщина б'є рекорди по збору врожаю, зокрема зернових у цьому році, порівняно з минулим роком зростання. Миколаївщина, Херсонщина, Одещина дають величезний вал зерна, але водночас селяни, зібравши зерно, сидять і плачуть, тому що немає ціни на це зерно, тому що або ти за копійки сьогодні перекупникам віддай, або чекай до нових винників, поки буде можливість отримати нормальну ціну за зібраний врожай. Тому варто замислитись про переробку. Безумовно. Але це теж інвестиції? Багато про це говоримо. Так. Але створення переробних підприємств сільськогосподарській галузі – це надзвичайно важливе питання. Нічого вивозити за кордон зерно. У нас ешелонами, танкерами вивозять зерно, вивозять металолом, вивозять ліс-кругляк, натомість завозять імпортні товари і виводять долари з України. Тому треба ставити тут переробку. Для цього спрямовані цілий ряд наших законопроєктів по підтримці сільськогосподарської галузі. Зокрема, ми пропонуємо повернути фермерам, селянам спецрежим оподаткування ПДВ. Сьогодні в людей забирають ПДВ, вони не просять нічого чужого, кажуть, віддайте нам наше, те, що ми заробили. До речі, корабелам те саме. Вони елементарно не можуть ПДВ повернути, вони не можуть повернути обігові кошти, які в них вилучає держава і позбавляє таким чином можливості модернізації власного виробництва. Тому що стосується селян, ми пропонуємо повернути спецрежим оподаткування ПДВ для того, щоб була можливість придбати паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал. Зараз підготовка до посівної кампанії, до зимних культур має вже відбуватися. Можливість отримувати дешеві кредитні ресурси, тому ми наполягаємо внесення змін до бюджету і відновленню державних програм кредитування сільськогосподарських виробників. Якщо ми говоримо про Європу, то в Європі 300 євро з гектара, як мінімум, дотація сільгоспвиробникам. У нас, нашим виробникам, ні копійки не дають дотації, більше того, безплатно забирають, фактично, викручуючи руки, бо людей немає можливості зберігати це зерно, бо за його зберігання треба платити. Отже, користуючись такою можливістю, безплатно просто в людей все, в селян забирають. Я вже не кажу за ціни на молоко, яких немає, і сьогодні ціна на молоко дешевша, ніж літр води. Тому для того, щоб підіймати країну, треба радикально міняти економічну політику, саме це ми пропонуємо, запропонувавши антикризовий
економічний план розвитку держави. Сьогодні, на жаль, нинішня влада, нинішній уряд не пропонують, куди йде держава, як вона буде розвиватися. Живуть день, ліж би день простоять і ночь протриматися. Живуть від кредита до кредита Міжнародного валютного фонду, але ніхто не думає, як повертати ці кредити і куди їх головне використовують. Коли кредити використовують для латання бюджетних дірок, для того, щоб виплати зарплати і пенсії, замість того, щоб створювати робочі місця, замість того, щоб модернізувати власну промисловість, високотехнологічні галузі промисловості, одною з яких є суднобудівна галузь. Подивіться, одне Чикаго в Америці має більший бюджет, ніж вся Україна. І на чому вони заробляють? На IT-технологіях, на науці. А у нас на чому заробляють? На тому, що за 3 копійки зерно продали, молоко продали і метал за кордон продали. Тому ми пропонуємо радикально збільшувати видатки в державному бюджеті саме на підтримку, на стимулювання розвитку і становлення національного виробника, який в свою чергу потім віддячить тим, що приведе в Україну валюту, продавши свій товар, і це дасть можливість мати українцям робочі місця, отримувати нормальну заробітну плату, а не боятися, як чорт лада, на тих платіжок на житлово-комунальні послуги. Дивіться, свого часу в Миколаєві була діяла вільна економічна зона, що дало поштовх для розвитку суднобудівної галузі. Протрималась вона кілька років. Сьогодні Миколаєва не має таких преференцій. І пізніше вже в парламенті були зареєстровані закони про підтримку суднобудівної галузі, але вони так і не почали працювати. Чи є у вас дійсно впевненість в тому, що ваші пропозиції почують і за них проголосують? Ми докладемо всі зусиль до того, щоб наші пропозиції почули, щоб парламент за них проголосував, тому що в нас немає іншого шляху зробити могутньою країною, ніж розвивати власну економіку. Власна економіка буде розвиватися лише за умови, коли ми будемо всіма державними механізмами, інструментами, в першу чергу доступними кредитами, це зміна грошово-кредитної політики, стабільною податковою базою, створювати умови для власного національного виробника. Це ключові питання для того, щоб наша країна була сильною. Ми в парламенті пробили через спротив лобістів, пробили мораторій, заборону на вивезення з України лісу-кругляку. І сьогодні значна частина з'явилась в Україні лісопереробних підприємств. Хоча казали, що наш закон популістський, що бачите, Європа проти. Я з повагою ставлюсь до наших європейських партнерів, але для мене на першому плані інтереси України і українців. І ми повинні проводити політику не в інтересах Європи, чи Росії, чи Америки, чи ще когось, а ми повинні проводити політику лише в інтересах України. Те, що добре Україні, те буде добре Європі. А якщо ми все своє знищуємо, перетворюємо Україну на сировинний придаток, щоб бачити, комусь там сподобаться, то це неправильна політика, яка, в принципі, призвела до того, що сьогодні Україна пасе задніх, що сьогодні ВВП сусідньої Білорусі вдвічі більший, ніж ВВП України. Хоча можливості України не порівнювати з маленькою Білорусією. Тому виправляти цю ситуацію можливо в один спосіб. Це радикальний економічний розвиток, через розвиток економіки, через радикальне підвищення доходів громадян, збільшення заробітних плат і пенсій. Коли сьогодні уряд пересадив на житлові субсидії 60% українців і цим гордяться, то немає чим гордитися. Тому що коли в Україні 60% жебраків, які ждуть субсидії як манну небесну, де буде розвиток країни? Коли країна сильна, тоді, коли є платники податків, великі платники податків, маленькі платники податків, от тоді є сильна країна. А коли люди жебракують, коли тільки ждуть подачки із бюджету, то розвитку країни не буде. Тому коли 70 мільярдів гривень у цьому році спрямовують на субсидії, їх треба не на субсидії житлові, а на радикальне підвищення зарплати пенсії, щоб люди отримали таку пенсію, таку зарплату, щоб могли сплатити комунальні послуги, і за ліки заплатить, і за все інше заплатить, а не ходить як бомжі побиратися. Добре, от ви кажете, що будете добиватися того, щоб ці закони були прийняті, але останнім часом почастішили виклики депутатів фракції вашої до Генеральної прокуратури України. З чим ви це пов'язуєте? Із нашою опозиційною діяльністю. Сьогодні Радикальна партія перебуває в опозиції до влади. Ми боремося проти тарифного геноциду, який влаштувала влада українцям. Ми боремося проти корупції влади. Ми пропонуємо програму дій, які дадуть можливість відродити економіку. Ми жорстко критикуємо уряд, президента і парламентську більшість за той геноцид, який проводиться щодо українців. І тому за це нас просто пресують, переслідують.
намагається нам помститися, залякати нас, наших депутатів, нашу фракцію. Це взагалі унікальний випадок. Фракцію Радикальної партії парламентську в повному складі 21 депутат викликали на допити до прокуратури. Це такого в історії вітчизняного парламентаризму, да видно в історії світового парламентаризму, такого прецеденту ще не було, щоб повну фракцію парламентську у повному складі тягали на допити. Тому ми розцінюємо це як тиск на нашу політичну силу, спробу влади залякати нас, помститися нам за нашу політичну позицію. І я думаю, що це спроба залякати весь парламент, щоб показати щось, бачите, що буде з вами. Якщо не будете підтримати владу, то будемо тягати вас так само на допити, як тягають депутатів від Радикальної партії. Добре, якщо ми говоримо про тарифи, як ви вважаєте, наскільки вони обґрунтовані? Та ціна, яку сьогодні сплачують жителі України, наскільки вона відповідає дійсності і чи є можливість знизити її? Я думаю, що для кожного, хто сплачує платіжки за комунальні послуги, очевидно, що вартість цих послуг є неадекватна. І вона є необґрунтованою абсолютно, тому що коли нам уряд, влада розказує про те, що ми маємо платити європейські ціни за газ, за житлово-комунальні послуги, так забули при цьому дати громадянам європейські зарплати і пенсії. А коли зарплати і пенсії африканські, а тарифи європейські, то тут десь щось неправильно. Неправильно я скажу, де неправильно в самій ціні, нарахованій ціні за газ. Тому що собівартість видобутку українського газу 1580 гривень за 1000 кубів. Ми видобуваємо в середньому по року до 20 мільярдів кубів газу. На потреби житлово-комунального господарства треба від 18 до 20 мільярдів кубів. Тому цілком можливо обходиться підприємствам ЖКХ лише газом вітчизняного видобутку. Нам встановили ціну на газ, в тому числі вітчизняний, по ціні імпортного і навіть вища, ніж ціна імпортного, який ми закуповуємо і продають українцям, і розказують, що ми маємо всі платити європейську ціну на газ. Але неможливо порівнювати європейську ціну на газ з українською ціною на газ, тому що це різний газ, це різні умови видобування, це різний фонд оплати праці, це різна система оподаткування, це різна система кредитування. Німці ж не отримують газ по українській ціні. Чому ми маємо отримувати газ по ціні німецького газу чи по ціні американського газу. Тому єдина реальна можливість встановити об'єктивні ціни на газ – це прив'язуватися до тих умов, в яких він видобувається. Оскільки уряд добровільно на це не йде, я звернувся і депутати від фракції Радикальної партії, ми звернулися до адміністративного суду міста Києва із вимогою скасувати рішення уряду від 29 квітня нинішнього року про встановлення 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу і про ліквідацію пільгової норми на споживання газу. Минулого року, минулої зими була пільгова норма 1200 кубів. Коли людина вкладалася в опалювальний сезон 1200 кубів, вона платила по 3,60 за куб газу. Сьогодні уряд цю норму скасував, і тепер незалежно від того, чи 1000 кубів ти споживаєш, чи 10 тисяч кубів споживаєш, ти маєш платити 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Ми пропонуємо скасувати це рішення уряду, повернути пільгову норму споживання газу, збільшити її, замість 1200 кубів встановити 2400 кубів, бо за 1200 кубів собачу будку не обігрієш, і встановити пільгову норму 2400. Крім того, ми вимагаємо через суд скасувати рішення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, якими вдвічі-втричі підвищено вартість житлово-комунальних послуг. Це рішення є незаконне. За нашими підрахунками фахівців Радикальної партії, вартість газу, яке споживає населення, має бути в діапазоні 2700-3000 гривень за 1000 кубів. Ми будемо добиватися, щоб це було зроблено. Коли відновиться робота парламенту, ми добиватимемося прийняття законів, зокрема, про зниження рентної плати на видобуток газу, для того, щоб якомога більше видобувати власного газу, менше залежати від імпортного, і це здешевлення буде вартості житлово-комунальних послуг. Потім ми пропонуємо ліквідувати «Нафтогаз». Зараз уряд похвалився, що «Нафтогаз» заробив за півроку 22 мільярди гривень. Забули тільки сказати, за чий рахунок заробили. Коли людям підняли космічну ціну на газ, то «Нафтогаз» завтра... Ще почнеться опалювальний сезон, і тоді «Нафтогаз», я думаю, не буде так радіти своїм прибутком. Питання не в тому, чому радіє «Нафтогаз». Питання в тому, що коли вирішуються проблеми за рахунок людей, то це неправильно. Тому що це посередник, який нічого не видобуває. Чому українці мають сплачувати за корупцію? Тому ми і пропонуємо ліквідувати «Нафтогаз». Крім того, ми пропонуємо прийняти закон в парламенті, який передбачав би, щоб увесь газ вітчизняного видобутку спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства. А імпортний газ, який дорожчий, який закуповують, хай йде на потреби промисловості. А на ЖКХ, щоб йшов тільки вітчизняний газ, і це зразу дасть можливість здешевити вартість послуг. Ну і ключове – це запровадження за рахунок
рахунок державного бюджету програм з енергомодернізації і енергозбереження. Бо коли нам сьогодні уряд розказує, щоб люди купляли, міняли котли, міняли вікна, двері, у мене тільки одне питання, а за який рахунок вони будуть це робити? Пенсія 1000 гривень, зарплата 1500-2000 гривень. Коли котел сьогодні будь-який дешевший, найдешевший котел коштує до 30 000 гривень. Щоб не вікно поміняти, це 1000-2000 гривень треба. Тому це мають бути державні програми, за рахунок бюджету встановити лічильники, поміняти, поставити модернізовані котли, вікна, двері. Програми модернізації, це дасть можливість мінімум удвічі знизити вартість споживання газу. А коли сьогодні влада хвалиться, що зменшено там на 50% споживання газу, за рахунок чого? За рахунок того, що люди просто зимою відключають газ, бо їм немає чим його оплачувати. За рахунок того, що переважна більшість промислових підприємств сьогодні стоїть і внаслідок цього люди не працюють. Тому ми маємо радикально міняти економічну політику для того, щоб люди заробляли достойну зарплату і мали можливість сплачувати комунальні послуги і жити, годувати свою сім'ю. Пане Олег, ми вимушені ставити з вами крапку, тому що, на жаль, наш час вже вичерпаний. Шкода, я з вами згодна. Будемо сподіватися, що всі ваші ініціативи будуть почуті. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую. А я обіцяю далі приїжджати в Миколаїв і спілкувати з миколаївцями, для того, щоб ми разом вирішували проблеми і краю, і нашої рідної країни. Добре, будемо чекати вас. Дякую. На все добре. Дякую.